Ранок вдома триває. І зараз говоритимемо на важливу тему про онкосвідомість. Онкосвідомість – назва нового інформаційного відеопроєкту для підтримки українців у боротьбі з колоректальним раком. Як навчатимуть онкосвідомості за допомогою Ютубу? Всі деталі розкаже наша гостя, директорка Національного інституту раку Олена Єфіменко. Я зустріну гостю. Доброго ранку. Запрошуємо вас, будь ласка. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали до нас. Доброго ранку. Доброго. Отож, перше запитання. Розкажіть, будь ласка, тезово, що таке колоректальний рак і як його виявити, або які можуть бути прояви його? По-перше, я хотіла б сказати, дякувати вам за те, що ви надаєте нам можливість розказати про те, що ми робимо на сьогодні. І хотіла би починати не з конкретно колоректального раку, а з презентації цього проєкту онкопросвіти, онкосвідомості. Да. Я хочу розказати вам, що це таке і для чого ми, в принципі, розпочинаємо роботу над цим проєктом. Кожна сім'я практично стикалася з онкологією. В родині у кожного в родині були люди, і ми розуміємо, що перше, що ми робимо, крім того, що впадаємо там в якусь паніку, ми починаємо гуглити, що це таке і що з цим робити. І онкосвідомість, ми хочемо змінити ставлення людей не лише до цієї хвороби, а допомогти їм пережити цей час. Рак, він виліковний. І якщо це не занедбаний випадок четвертого ступеню, він, в принципі, піддається не лише лікуванню, але й родина вокруг, яка оточує цю людину, вона повинна знати, що відбувається. Бо лікування тривале, лікування рік. Може, і більше. І навіть більше. Щонайменше, я не маю на увазі інтенсивне лікування. І самі важкі – це перші години, перші часи, перші місяці, коли люди повинні прийняти діагноз. Оточення повинне його прийняти, сім'я, і вони повинні розуміти, що робити. Чим годувати, як вибрати лікаря, як вибрати лікарню, як зрозуміти цим нашим нерозбірливим почерком, що це таке і для чого воно, для чого комп'ютерна томографія, для чого таке там лабораторне обстеження, що таке лінійний прискорювач, що це буде за підвищення. Я б хотіла, знаєте, дуже такий гарний приклад є. У нас всі чоловіки, 99,9% чоловіків, знають, що таке машина, з яких деталей вона стоїть, де краще її купувати, як краще в якій тих станції обслуговувати, які паливо заливати, як часто змінювати якісь там клапани. Точно так, як ми з вами точно знаємо, що і з чого готувати. Але і люди для цього, чоловіки, приділили дуже багато часу для того, щоб все вивчити. Так. Але ті ж 99,9, мабуть, не знають, з чого, що в нашому організмі, як це функціонує, працює. І як цим, як заправляти, і де обстежуватись. От мова тут в нашому циклі програм, який ми розпочинаємо, вона більш буде йти не на про профілактику, не про скринінг і раннє виявлення, а про прийняття цього для цієї категорії людей, про прийняття цієї хвороби і розуміння, що з ним буде траплятися, і для сім'ї чим допомогти. І як підтримати людину в цей час? Як підтримати людину, і як вибрати лікаря, і не лякатися. Цей цикл передач, він для того, щоб показали, що да, це страшно, але не так страшно, як здається, що є вже методи лікування, є високоякісні діагностичні обстеження, щоб людина розуміла, якщо вона лягає на цей комп'ютерний томограф, щоб вона розуміла, що з нею буде робити, що воно не б'є током, а це і для чого це здається. Почали ми з циклів передач, 7 передач про колоректальний рак, бо у нас триває місяць, коли
ректального раку. Наступною передачею це буде передача, цикл передач про рак молочної залози. Чергову передачу ми хочемо цикл зняти про хіміотерапію, щоб люди розуміли, чому одна людина отримує там 3-5 хіміотерапії, якась 21. Від чого це залежить? Від ступеню раку? І тут мова йде про людину не медика, про його сім'ю і про те, що необхідно робити на кожному етапі хвороби. А як ви створили цей проєкт? І чи реальні у вас персонажі будуть, ну, скажімо, в цьому вашому ютуб-проєкту сім'ї? Ну, цей проєкт, я на посаді лише 3 місяці. Цей проєкт було започатковано і ініційовано попереднім керівництвом. І я зроблю все можливе, щоб він продовжився, бо він потрібен. Угу. Він потрібен на сьогодні, щоб люди отримували свідомо з перших вуст інформацію, щоб загугливши, вони попадали на сайт Інституту раку або любого диспансеру онкологічного і слухали фахівців, а не сусідку, яка буде говорити, що потрібно робити і чим лікувати. Або дуже часто буває таке, прочитаєш, о Боже, сам собі вже поставив так, діагноз, так, сам так, себе симптоми вже назначив симптоми да, виявив, лікування. Да. А от чи можна дізнатися, де можна знайти цей цикл матеріалів, де підключитися, до чого можна? Перше воно буде розміщення для широкого загалу? Так. Перше, на сьогоднішній день є ссылки на нашому сайті інституту. Є, ми запровадили канал YouTube, і всі 7 передач вже поступово, кожен день по одній передачі, вже на по-моєму, 6, от, мабуть, завтра буде остання із знятого циклу, 7 передача. Вона всі 7, вони йдуть про колоректальний рак. Кожна передача – це інтерв'ю з лікарем, який спілкується з радіотерапевтом, радіологом, з онкологом, з хіміотерапевтом, просто з лікарем, який, ну, ми намагалися робити це, щоб дуже простими, доступними словами розповів про ту частку лікування, до якої він дотичний. І це і лабораторна діагностика, і лікування, там, радіотерапія, і хірургія, і онкологія, щоб всі етапи. Ми розбили весь цей річний шлях лікування на дотичних людей, які, в принципі, розповіли про все. На каналі YouTube це може бути всіх. Що за канал? Яку він має назву? Щоб «Онкосвідомість», він так і називається. Прекрасно. Я думаю, що якщо ми дамо всі ці ссылки, надамо і зробимо. Прекрасно. Хто вас надихнув на таку ідею? Це була ідея колективу інституту. Бо, розуміючи, коли до тебе звертаються хворі або їх родичі і розповідають, а може нам зробити це, а може нам полікуватись таким, ми розуміли, лікарі розуміли, що у людей дуже багато зайвої інформації, непотрібної, і консультацію, на жаль, вони отримували не з тих корисних джерел, ніж потрібно. І ми зрозуміли, що, я ж кажу, що забиваючи в гуглі назву свого діагнозу, людина повинна потрапити на достовірні розповіді і починати з того, що вона повинна про себе все знати і про те, що буде найближчим часом з нею відбуватися. Це чудово. Дуже вам дякуємо за вашу роботу, за те, що прийшли до нас і за те, що висвітлюєте, що всі люди, незважаючи хворі вони чи ні, розуміли. Боже, вам дуже дякую. Дякую. Маленький сюрприз. Це сюрприз, дійсно. Розуміли, що все ж таки вихід з цієї хвороби є. Дякуємо вам за це. Я вам також дякую. І знаєте, наше велике бажання, ми дякуємо, ви перший телеканал, який запросили нас. Ми готові спілкуватися, ми готові приходити лікарями. Допоможіть нам, візьміть нас під своє крило, допоможіть нам цю онкосвідомість підвищити, поширити у населення, освіт, поширювати ту інформацію, яку ми будемо напрацьовувати. І давайте будемо знати не лише про машину все добре, а й про свій організм також. Я вам дуже дякую. Дякуємо вам. Дякую.
Ранок вдома триває. Зустрінемося після коротенької музичної паузи.